Колись на перечки. Деякі. Дякую. У нас робота кипить. Формуємо пакети. У нас є дві дівчини, які допомагають нам. Три хлопці. Команда на сьогодні непогана. Це вже от сформоване. І на цьому точку ми беремо коло 30 пакетів, їдемо на інший точок. Хочемо показати, як ми кріпимо рамочки. Ось так виглядає сформований жилопакет. 3 плюс 1. Мінімум 60% печатного розкладу. Якщо немає 60%, то ставиться четверта рамочка. Так ось, якщо немає, що розпід повиходив, то ставиться четверта рамочка з розплодом. Дивиться так, щоб були обов'язково корма. Ось так прикріпилися рамочки. Жінка рушує. Так само крепиться. Ну ось так, така робота. Ми заглянемо, як тут виглядає. Тут більше бджілки. Тут. Ось тут. Ось так. Ось так. Для кращого транспортування, перевезення жилопакетів ми їх подвоє використовуємо ленту, скоби. Привіт, привіт. Забиваємо, в'яжемо і грузимо. При такому перевезенні вони устойчиві, не падають на бік. Бо якщо висилати один ящик, зрозуміло, що він може впасти на бік. І загружаємо. Ось так, подвій. Загружаємо машину. Дану ленту використовуємо для печурів, що потрібно, ну і для пакетиків. Сам ящик, він має дві вентиляції, верхня вентиляція і нижня, це у нас нижня, це у нас верхня вентиляція. І маленька така хитрість, щоб не було, щоб була вентиляція. Це у нас іде нижній брусочок додатковий, ось цей. Да, верхнього нема такого, але з іншої сторони є тут верхній, а там нижнього нема. Пірвалися перчаточки. І коли прижимається пакет до пакета, то в нас залишається відповідно щілина для того, щоб було рух повітря. Палета стягнута хорошо. Навпре стягнута. Тут ідуть у нас дві суцільних і там дві. То буде клеїти.